Давайте поговоримо про хід контрнаступу Збройних сил, зокрема, на півдні. Найперше, що цікавить, сьогодні голова об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі сказав про те, що українські військові вже подолали кілька ліній оборони російських окупантів, що наші воїни досягають певних успіхів і є просування вперед. Коли говорити загально про дії, які відбуваються зараз на Запорізькому напрямку, які акценти можете розставити ви і, в принципі, як оцінюєте перебіг тих подій, що там відбуваються? У стратегічному сенсі ми кілька тижнів перебуваємо у так званій зоні рутини, тобто нещадного перемелювання ворога. Ми зуміли пройти першу лінію забезпечення, вона найсерйозніша і найважча. Це там, де все було заміновано. Нагадаю, що до 5 вибухових пристроїв на метр квадратний. Це неймовірно багато. Із часів Другої світової війни щось безпрецедентне. Ну, хіба що за винятком Ірано-Іракської війни, бо там мінні поля і досі стоять, бачу своїми очима, також доволі таке вражаюче явище. Перебуваємо зараз в другій лінії, вона найсерйозніша у частині того, що там знаходиться особовий склад, там знаходяться артилерійські позиції, там знаходяться протитанкові ракетні комплекси. Тобто це головна друга лінія. Далі третя – це запасні позиції і тил. Як тільки зуміємо проламати оцю таку велику діру в обороні, то направду далі піде набагато веселіше, тому що аж до Перекопського перешийку немає серйозних укріплень. За винятком укріплювання великих міст, таких, скажімо, як Токмак. Але я думаю, що головна стратегія роботи з такими містами – це оточення і виснаження ворога фізично. Нагадаю, воює не гармат, не гармата, не танк, воює людина. Людина потребує води, медикаментів, продовольства. Якщо то все відрізати, то рано чи пізно вони піднімуть руки вгору. Але разом з тим розуміємо, що противник насправді б'ється дуже і дуже люто. І, на жаль, час у частині, що стосується сухої погоди, звужується. У нас залишається буквально якийсь місяць, ну максимум півтори. От якщо зуміємо за цей час доторкнутися до північного Поазов'я, то це буде колосальний успіх, і південний плацдарм точно обвалиться. А чи зуміємо, питання залишається відкритим. Вчора я точно відповідь дати не можу. Вчора, пане Петре, пройшла інформація, що ворог розуміє також, що його може чекати навколо Токмаку і, власне, в самому місті. І кажуть про те, що окрім того, що там і так збудована оця кругова оборона, що вони намагаються укріпитися там ще більше, встановлюючи якісь додаткові фортифікаційні споруди, риють рови і таке інше. Ну і, власне, є розуміння того, що вони готові оборонятися навіть в самому місті. Як оцінюєте ситуацію, в принципі, з Токмаком? Щойно ми це частково зачепили, будуть оборонятися. Токмак треба брати у виснажливу облогу, штурмувати в лоб. Ну, це, направду, абсолютно якісь частині навіть самогубства. Ми не росіяни, ми важимо життям нашого солдата, ми усвідомлюємо, що наші людські ресурси неспівмірні, а виснажити його однозначно можна. Чи це стратегічна точка? Так, там сходяться залізничні нитки, безпосередньо як і самого Крима, так і через Криму, так і через Волноваху, аж до Росії, і там як мінімум кілька стратегічних автомобільних трас. Ну і, звичайно, це серйозний контингент. Але якщо грамотно побудувати облогу, я впевнений, що через якийсь час, місяць, два-три, ми однозначно з ним упораємося. Але є нюанс, ми до нього ще не дійшли. Так, звичайно, відстань вже відносно недалека, десь у межах 16-20 кілометрів. Це по великому рахунку уже відстані для роботи артилерії. Панцергаубіца працює на 32 кілометри. Так.